1700 людей, 420 домогосподарств. Це село Тячівка. Населений пункт, який разом з селами Руське Поле, Округла та Лази, утворює Тячівську об'єднану територіальну громаду з центром у місті Тячів. Перші вибори до громади відбулися у жовтні 2015 року. За цей час місцеві жителі вже побачили результати децентралізації. Дороги ще поробили, майданчик та дітей там є. Ми доволі своїм головоселом. Розвивається все у селі, вся інфраструктура. Зробили нову дорогу, побудували майданчик перед клубом, в школу велика допомога, вікна поміняли, зробили ремонти. Ну і взагалі стадіон у нас ще обгородили, строять роздівалку. Село, яке, ну, скажімо, було занедбане роками, за ці 3 роки його не впізнати. Село у нас електрифіковано, кожна вулиця освітлена. Ну і, звичайно, не можна на такі, як комунікації всі, інтернет, все, що треба для сьогоднішнього часу, вимоги, які є, в селі є все. Справді, за понад 3 роки у громаді у селі заасфальтували основні дороги, а це 6 кілометрів, налагодили транспортне сполучення, обладнали дитячий майданчик, освітлення вулиць, облаштували центральну площу та відремонтували приміщення сільського комітету, де розмістився і сільський клуб. Працюю 45 років в цьому клубі. Маємо такий зараз більш-менш порядок, а до цього було взагалі неможливо зайти, навіть не було вікон. Зараз поміняли вікна на пластикові, поміняли двері на пластикові, зробили цей, поміняли потолкові ці плити. І працюють у мене зараз в наліччі реально, не так фальсифікат якийсь, 5 гуртків. Для молоді створені всі умови не тільки для дозвілля, культурного та спортивного розвитку, а й для навчання. Мова йде про відремонтовану сільську школу. Гарно стіни покреслили, дошки, стільці, парти. Мені подобається вчитися тут. Майже 190 школярів 9-річки навчаються у комфортних умовах. Початок школа свій бере далеко у 40-х-50-х роках, ще з 1956 року, коли силами колгоспу було влаштовано приміщення тільки на 4 класи. Навчалися тут дітки, виходить з 1-го до 4-го класу. Далі продовжували навчання у Тячівській загальноосвітній школі №1. Зараз у нас, слава Богу, все добре, у нас 9 класів на даний момент, є гарне приміщення. І з 2017 року наша школа входить до числа Тячівської об'єднаної територіальної громади. Було зроблено великі гарні ремонти. Зроблено все надійно. Світлі просторі класи, вбиральня. А ось на цій ділянці поруч зі старою школою планують збудувати новий навчально-виховний корпус. Є зроблена технічна документація на дитячий садочок і на школу. Школа на 200 учнів і садочок на 40. Будівництво, да, нового комплексу проходить експертизу. Технічний проект даної будови проходить експертизу. Я думаю, що якщо успішно пройде експертизу, то буде по процедурі йти там. 45 мільйонів. Це не маленька цифра, то буде видно і державна дотація. Але воно в процесі, воно буде, воно заплановано. До кінця року планують завершити облаштування сільського стадіону. Незавершена робота на стадіоні. Ми зробили огорожу. У нас хороша футбольна команда «Нива» називається, і залишилося зробити у роздягальню верх, тобто дах. Староста села Тячівка каже, вирішити земельні питання місцевих жителів, які понад 25 років стояли у черзі, аби отримати пай, вдалося лише після створення Тячівської ОТГ. Нашим громадянам роками не виділялися земельні ділянки. Справа в тому, що не було генерального плану, не було то, не було то. Якось воно так все за межами, туди-туди. Наразі ми вже видали біля 200 земельних ділянок для будівництва і для ведення сільського господарства. Але на цьому успіхи громади не закінчуються. Планів намічено чимало, а головне – підтримка керівництва Тячівської ОТГ, особливо фінансова. Виділяють нам кошти по потребі. Ось, скажімо, плануємо ми програму.
Я збираю сільський комітет, скажімо, на слідуючому тижні ми вже будемо програмувати собі на 2019 рік. Варто додати, про покращення життя тут свідчить і збільшення чисельності місцевих жителів. Особливо молоді, яка, на відміну від інших населених пунктів, не тікає у міста чи за кордон, а обирає жити і працювати у рідному селі. А де є робочі місця, де є молодь, там є і перспектива розвитку.